Звичайний громадянин також долучалися до протестних акцій, тому що вони, як і усіх, допекли оці всі тарифи. Вони дуже високі, вони непідйомні, і людина, яка отримує звичайну мінімальну заробітну плату, не зможе виплачувати ці тарифи, платити по цим тарифам. І тому ініціативною групою, яка була утворена між районами, дуже багато районів долучилися до цих акцій, була утворений рух опору тарифному геноциду Полтава. Утворений така група громадська. По сьогоднішньому засіданню була напрацьована цією групою ряд вимог. Я можу зараз зачитати ці вимоги, які ми намагалися обговорити. Ну, воно все відбувалося емоційно, тому що люди всі знервовані, люди всі змушені, поставлені в таку ситуацію, коли абсолютно безгрошів'я, бідність вимагає від них виходити на вулиці і отак от демонструвати свої емоції. Значить, лист вимога. Перша вимога – це знизити тарифи до 3 гривнів за 1 кубічний метр газу і до 1 гривні за кіловат електроенергії. І запропонувати, взагалі скасувати оплату за транспортування будь-яких енергетичних ресурсів. Тобто платіжки повинна бути стояти і заложена оця вартість транспортування. Далі, провести незалежний аудит усіх компаній, надавачів комунальних послуг з залученням представників громадськості і антимонопольного комітету. Люди повинні знати, звідки беруться ці тарифи. Третє, повернути всі газорозподільні, електропостачальні і інші мережі во власність об'єднаних територіальних громад. Забезпечити встановлення індивідуальних приладів обліку використання енергоносіїв в кожній оселі. Невідкладно звернутися до представників депутатського корпусу Верховної Ради України, обраних від Полтавщини по мажоритарним округам. Щодо, перше, внесення змін до законодавчих актів України, які унеможливлять у майбутньому багаторазове збільшення комунальних тарифів і зобов'яжуть проводити якнайширше обговорення стосовно вартості комунальних послуг. Далі, внести до сесійної зали і позитивно проголосувати по законопроекту про єдину державну систему моніторингу виробництва і постачання і транспортування енергетичних ресурсів. Ліквідувати НКРЕКП і НАК «Нафтогаз України» як корупційні структури, які не виконують покладених на них обов'язків і сприяють зростанню вартості комунальних послуг. І шостий, останній пункт, з яким ми зверталися, це внести на голосування до сесійної зали Полтавської обласної ради питання щодо затвердження оновленого списку громадської ради при Полтавській обласній раді. Я так розумію, збирали підписи. Збирали підписи, це ті, хто сьогодні приїхав, але на усіх акціях, на усіх мітингах також збираються підписи.